Я бачу, на мій канал підписались нові люди. Я рада вітати вас на своєму каналі. От, зараз трошки захворіла, але знаєте, я вам розкажу поводьком. Держала тільки що телефон в руці, і так мені тяжко якось, знаєте, сил взагалі немає. От, а потім вспомнила, що в мене ж є ця лампа, і там штатів вже ж на ній є. Я все винесла, поставила на штатів, і думаю, поснімаю. От, розкажу вам нашу історію, як ми захворіли, але все по порядку. Сил взагалі людей немає. Така зараза коронавірусу. Знаєте, я дуже давно хотіла поїхати в ліс. От прям мені так хотілося в ліс поїхати. І тут сестричка приїжджає, це було десь 3 неділі назад, сестричка моя приїжджає і каже, так і так, що ми зібралися з друзями їхати в ліс, забронювали номери, там такі, знаєте, доміки. От, забронювали, значить, доміки, ви їдете, не їдете? Я кажу, звісно, ми їдемо, тому що я дуже давно хотіла вже в ліс. І там така, знаєте, красива природа, гарна. От, і прям, от, ну, дуже хотілося в ліс поїхати. Ну, в общем, пройшов цей день, їдемо ми в ліс. І тут розпочинається по дорозі дощ. І не просто дощ, а дощ з градом. Такий сильний град, що ми злякалися, що нам машину виб'є, але в мене зять така, знаєте, розумна людина, він швидко зобразив, що треба машину сховати на заправку під накритті. От, зять – це моїй сестрі чоловік. От, ми заїхали, переждали цей град і поїхали далі в ліс. Коли приїхали в ліс, там були вже наші друзі. От, вони вже насобирали дуже багато грибів, я не знаю, наверное, відра 3 так точно. От, і цей. І ще ми подумали і вирішили їхати. І вирішили поїхати до сестрички в бесідку. Не оставатися на цій турбазі в лісі. А то я, звісно, розстроїлась ужасно. В общем, поїхали ми до сестрички додому, віддихали там, ну, відпочивали в неї в бесідці. От, ну, кусочок з цього, з цієї природи, з цього лісу я зняла, і ось я вам поставлю. Тільки, на жаль, я зняла не отак, як я знімаю відео, ну, телефоном я знімаю, а отак. Тому не на весь екран, на жаль, буде відео. Так, вставляю вам кусочок. Приїхали в таке гарне місце. Це нове здання якесь вони построїли. Там воно доміки. І воно доміки. Але на жаль, там ставочок. От, приїхали, але на жаль, іде дощ, то ще й з градом. А ми хотіли тут і рибку половити. Погода, хоть і кажуть, у природи нет плохої погоди, кожна погода благодать, але я вам скажу, що погода нам сьогодні все іспоганила. На жаль, напевно, їдемо додому. Я також сразу тупо собирали. Вообще, все вже почали чистити, Ірочка. Дивись. Так що вони надумали? Виїжджаємо, так? Да? Так. Да. Що я проразговариваю? Ой, так тут класно, Боже. Олексій на машині не виходить. Не виходить, дощ, боїться дождя. А ми оце, ми тільки з Матвійкою приїхали, цей 5-копеечний зібрали і прийшли. І пішли втрійом. Ніна, я... Гриби як називаються? Маслята. А, маслята, так. Люсь, привітайся. Кажи всім доброго дня, чи вечора, чи хто коли нас дивиться. Да? Бігала по городу, вимазалася. Хрюшка наша. Мама Нордон їсти несе. Нюха, за кадром. Нюха. За кадром.
Ти ж кашу несеш, вона нюхає. Думаю, що таке добре, що з Норду понесли, а мені не дають. От. І я тільки що монтувала відео, то вроді не на пів екрана буде відео, а на весь екран. Вроді все буде нормально. От. А далі ми поїхали за те, що почався дощ з градом. Ми не захотіли сидіти в бесідці, мерзнуть. Ми поїхали до сестри. Приїхали туди, трошки, знаєте, посиділи, потім почали чистити, друзі поділилися з нами грибочками. Ми почали чистити грибочки, потім Інна пожарила, це моя сестра Кума пожарила. Були грибочки, тільки, знаєте, дуже смачні. Щось там мама робить. От, показую вам далі. Короче, виділялась, як сказати, определилась. Всієї компанії, хто сказав гурьбою? Вот такі хороші, да, закричу. Чистимо грибочки тепер. Да, маленькі. Гляньте, два. І в місті, це два місті росло. Подивіться, що маленькі, всі напомнили, дуже маленькі. Мама, помнить, у тебе грибочки сладенькі. Маленькі напомнили. Матвей теж чистив. Да, старається. Да, він молодець. Умничка. Олечка, що ти на мене смотришь, девочка? Давай, какой мне? Любой. Хочешь этот, бери. Два сразу почисти. Это же мне тяжело, да? Ну ладно, я эти почищу. Сколько тут килограмм у нас собирали? Ну, всего, пакет. Если взять, так, мы, наверное, насобирали, ну, килограмм 2,5. Вот это такой кулек. Набираю. Я сейчас сгорю здесь. Я по чуть-чуть буду отливать, потому что оно сейчас как начнет пеной браться. Это ты чтоб не это. Да, оно в воду. Алена, аккуратно. Хорошо, мне кажется, что они уже сварились. Не, Зора, оно еще не закипит, мы же отложим. Значит, я не буду. Зора, показывай. Очень горячо возле костра. Сейчас иду. Мне просто интересно, я никогда не готовил грибы, мне интересно наблюдать. Костер грыть. Красота. Сюда мыется. Хозяйка. Ну, у него что-то может, он понял, юмор был включать. Аленка, аккуратно. Вы пока отливаете, я прошу. Матвейка, а что ты бросаешь? А вода, ты видишь, какая темная, да? Смотри, они начинают розоветь, если видно на видео тебе или нет. Видно. Они сейчас все порозовеют, и тогда, ну, они буквально сейчас 3-5 минут прокипят, они просто еще не закипели. Да. Это же вода, ты любишь? Ну, да, желтая. Алена? Ну, пожара в рабочке. Немножко они нас подвели, потому что мы ничего. Мы в казане сразу начали жарить, они сильно пригорали у нас. Они немножко распались, поэтому мы решили спасать ситуацию. Да, сейчас будем пробовать. Пожелаем крепкого ума. Я очень вкусный, на топленом масле вообще. Скинула, мам? Да, скинула. Я снимать. Вот. Пол десятого, ой, пол одиннадцатого начали шашлыки жарить. Познали, друзья, пить боржоми. Ты не умеешь жарить. Все, я отхожу. В общем, вот так вот мы дружно, весело провели время. Несмотря на то, что мы расстроились за то, что мы не попали в лес. Как мы на него подивились, только со стороны и все. В сам лес мы не ходили. Гриби не собирали, рибу ми не половили. Ми розстроїлися з сестрою дуже, не знаю, як Інна, звісно, але ми дуже розстроїлися. Хлопцям було все одно, що вдома, що на природі, я поняла, що їм все одно. От. І далі вам розповідаю. А далі що було? Прийшов понеділок, звісно, ми вже були вдома. Прийшов понеділок, святий понеділок, що був аж на тій неділі. І мама заболіває. Мама піднімається температура, така 38, там 38,5, саме більше, і все. Я така думаю, ну хоч би собі ж не заболіти. І що ви думаєте? Мама заболіває в понедільник, а я заболіваю в середу, в ту середу. От.
У мене піднімається температура до 40. Мама мені збиває температуру уколами. Коротше кажучи, просто состояние, не стояние, я вам чесно кажу. Вообще, от я вже хворію другу неділю, сили немає взагалі. Мама, в общем, здала тест, я тест не здавала, але мені не треба було здати все-таки. Мама здала тест, в неї показав коронавірус. Ну, понятне діло, що якщо у мами коронавірус, то і в мене коронавірус, тому що тут навіть немає сумнівів, тут всі симптоми коронавірусу на лицо. Дуже висока температура, слабкість, в общем, все те, що колись було год чи два роки назад, коли мене стрічка боліла, такі самі були симптоми. Я вам навіть скажу так, що помила голову, я кажу так, як воно було, помила голову, а висушить просто в руках не вистачає сил, щоб взяти фен в руки і висушити голову. От, сьогодні вже так більш-менш, вчора мама приїхала від родичів, родичі їй дали до моєї рідної тітки, їздила в АТБ скупляться, заїхала до них у гості. В общем, это. А вони теж поболіли, родственники наші. В общем, короче кажучи, вже я хочу вам сказати, що мама взяла у них кабак. В общем, взяла кабак. От, і вчора вирішили зробити кабакові каші. Каже мені, Ір, почисть кабак. Друзі, я взяла кабак, я його помила і все. І просто все, сили немає далі щось з ним робити. Я говорю мамі, я удивляюся, як в тебе вистачає сил вообще, взагалі робити цю кабакову кашу, варити суп. У мене просто немає сил. Я не їла, Лялечка, просто це на руки. Я не їла, я схудла за ці дві неділі на 6 кілограм. Можете собі представити, от, як так підкусив цей коронавірус. Так що бережіть себе, друзі, і не хворійте. Це така гидота, це ужас один цей коронавірус. Я кажу мамі, скільки, да, я сиджу з якого там? З 19-го року чи з 20-го? Це, ну, два дихи з половиною року цей коронавірус, скільки себе берегли, скільки себе оберігали, щоб ніде не ходити, щоб ніде його не підхватити. І на тобі. Де ми його підхватили, вообще, я, ну, чесно, я не розумію. З друзями були, так друзі не хворіли. Сестра моя з чоловіком також не хворіли. Сьогодні, правда, сестричка написала, що так і так, що, наверное, починаю заболівати і я. В общем, просто кошмар. Просто немає сил. У мене температура, я ж кажу, піднімалася до 40 градусів. Це хорошо, що в мене вміє мама колоть, та мене колола, збивала мені температуру. А так, я не знаю, мені прийшлося просто навіть скору визивати. Отакі у нас справи, так що ось у ділі стою. От, думаю, зніму влог, а то люди підписуються, знаєте, ждуть може влогів, а в мене просто немає сил. Так що я вибачаюсь, якщо щось не так. Але я думаю, що все так. Головне, виздоровіть, а все остальне буде. І влоги будуть. Сусід кричить на всю Івановську. Ілюсь, кричить сусід на всю Івановську через дорогу. От, чуть мені аж. Так що такі оце у нас справи. Так що зараз нам головне з мамою. Ну, мама вже каже, я вже така живчик, знаєте, вона вже бігає, така вся метушиться, вся така на позитиві. А я ще як нікакая, просто нікакая. Ну, нічого, все буде добре. Да, любісь? Кажу, все буде добре. Головне, аби не було війни і було здоров'я. А так все буде гаразд. Боже, моя зайка, ти шерстю їла землю, мабуть, да? Вся в этом, в землі. Така вона любима собака. Так що, друзі, такі у нас справи. Бім-бім-бім. У мене після температури прям губи повисипали. Нічого, все буде добре. Так що, ой! Пазіхуша моя. Так що до зустрічі, ждіть, чекайте нових вологів. Дай Боже, виздоровіть і все буде гарно. Хочу вам показати хризантемки. Які в мене гарні хризантемки жовтенькі.
вони такі чудові. Я обожнюю хризантеми. І великі, і маленькі. А тут, знаєте, така осінь-осінь. Вже роботи, друзі, роботи просто на огороді. І хотіла клубніку пересадити. Хотіла ж купити агроволокно. На агроволокно висадити клубніку сил нема взагалі. Я не знаю, коли я вичухаюся, коли я виздоровію. В общем, тут так, глядя, як гарно. Да? Квіти-квіти і вже такі листочки живцянькі випадали. Прям така осінь-осінь. На городі повно роботи, в домі повно роботи. Нічого. Вихворіємось, та все буде гаразд. А гортензія. Така була гарна гортензія. От, уже почала, бачите, сохнути. От, а така стояла гарненька влітку. І це вона літо ціле цвіла. І вже 2 місяці осені цвіте. Тільки оцей краєчок вже почав підсихати. Боже, коли я схожу на манікюр? Я ж записалася на манікюр до дівчинки. Я змінила все ж з цим коронавірусом. Кажу, Алінка, не приїду, тому що заболіли. І себе я записала, і маму записала, і... Ой. Трояндочки такого ж. А ви ось дивіться, яка в мене гарна. Гарні квіточки, гляньте. Боже, які вони гарні. Які вони класні. Також ціле літо процвіли, простояли. Ну от, і вже 1.5 місяці осені стоять. Ну, я вам скажу, ударає мороз і все. І квіткам буде амба, на жаль. Такі жовто-гарячі, знаєте, такі гарні-гарні. Також в мене є жовта троянда. Я вам вже колись її показувала, ще покажу. Така вона гарна. Такі. Гарні такі трояндочки. І така краса в мене росте. Ой, покажу вам трошки своїх квітів. Може, вам і не цікаво, але я думаю, ті, хто любить квіти, тим сподобається. Петунька. Гляньте, яка вона. Вона літом не так цвіте гарно, як вона восени цвіте. А тому, що восени водички багато їм. Влітку вроді поливаєш, а все одно не хватає водички. Львиний зев сажаю кожен год для мами. У мене мама дуже любить квіти, львиний зев. І оце кожен рік я їду в квітковий магазин за саджанцями заради мами. Знаєте, хочеться їй чимось радувати. Вона колись давно казала, що мені подобається львиний зев. Квіточки такі, бачите? Боже, скільки роботи! Ой, це забула, як називається квітка. От ви знаєте, у мене мама дуже любить петунію цю. От. Я чесно, я вам скажу, що я петунію вважаю як бур'ян. Ну, для мене це не квітка. Ну влітку вона слабенько росте, а восени, бачите, так рясно-рясно і так гарно. Ну, але все-таки для мене петунія, є петунія калірована, то вона гарна. У мене в горщиках воно вже, та я ось хочу показати вам, вже вона відходить. Це оця петунія чи сурфінія. Вона гарна. А та, що обична, мені якось не дуже подобається. Ну, мамі подобається. Це таке. Так, ладненько. Буду закінчувати на сьогодні свій влог, мабуть. Дякую за перегляд. Дякую за підписки. За все дякую. Зайшла до сусідів, а у них такий красивий виноград висить. Клас. Гляньте, красота. Я обожаю виноград.
Норд з ума сходить. Який гарний. Клас. Виносила мусор. Думаю, сніму вам рябину. Свідки винограда плів. Бачите, декоративний. І рябинка, яка гарна. І це виносила мусор і згадала. Ми ж ходили до врача в понеділок. І врач сказав, що цей коронавірус, що зараз, він не такий, як раніше. От. Що, типу, якщо ви заболіли коронавірусом, то, типу, не пугайтеся. Вже нема такого, знаєте, як був раніше смертельний, зі смертельним ісходом. Така, знаєте, осінь на вулиці. На сьогодні так тепленько, хоч і сонця не було, але тепленько. Так що сказав, що не переживайте. Смертельного ісходу зараз немає. Будете жити. Ось це теж якась рябина, тільки це вже друга. То виноград перед цим я вам вставила. То виноград я знімала в той день, коли ми їхали на турбазу відпочивати в ліс. А це зараз ось я сьогодні підійшла до каліточки, до сусідів, і вирішила вам сьогодні, гляньте, як гарно. Висить такий гарний. Ну, красавчик, звісно, виноград. Осінь. Боже, як гарно. Так, всім до побачення, до скорих зустрічей.